Які зміни можуть чекати на харків'ян з так званою децентралізацією, яку зараз пропагує центральна влада України? У нас у гостях депутат облради, голова постійної комісії з охорони порядку і протидії корупції Олександр Бандурка? Вітаю вас! Вітаю. Як я вже сказав, центральна влада всіляко пропагує ідею децентралізації, і ми знаємо, що і через Верховну Раду вже по суті це питання наполовину вирішено. Осінню має бути все ж таки якось або прийнято, або не прийнято рішення щодо змін до конституції у питанні децентралізації. Але тим не менш, все ж таки шлях вже якийсь пішов, наскільки я розумію, щось вже робиться у цьому питанні. Ви можете сказати, що саме. І як це впливає на життя Я Уточню, що ініціатором цих змін є президент України Петро Олексійович Порошенко. Він вніс проєкт закону, який називається Про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади. Тобто він є ініціатором. Є причини й умови, які. Просто спонукають, зобов'язують президента як главу держави до реформи місцевого самоврядування і місцевої виконавчої влади. Так, да, Верховна Рада більшістю голосів прийняла ці зміни в першому читанні в той пам'ятний і трагічний день 31 року. Серпня, коли біля Верховної Ради відбулися ті кримінальні конфлікти, які, на жаль, супроводжувалися і загибеллю людей, та пораненням десятків людей, ці зміни узгоджені і схвалені Конституційним судом. Тобто вони зараз можуть доопрацьовуватися, і ця робота ведеться з урахуванням позицій певних політичних сил, тих пропозицій зауважень. Ну, як всякий закон проходить обговорення. І на наступній сесії Верховної Ради, а зміни до Конституції приймаються у двох різних за часом засіданнях. Парламенту на різних сесіях, але вже треба конституційна більшість, тобто 300 плюс один голос. От і в цьому питанні чи вистачить Ні. зараз 300 голосів? І як ви вважаєте у парламенті у цьому нинішньому? І ну якщо брати чи є розуміння того, що навчає. Якщо брати, виходячи з тих результатів, що були в першому читанні, то не вистачає 40... Голосів дете? Ну, було 268, а треба 301, як мінімум. Да? В принципі, мені здається, що здоровий глузд. І наміри депутатів все-таки працювати на покращення ситуації в Україні мають забезпечити конституційну більшість. У Верховній Раді переважали скоріше політичні емоції, чим ну, логічне мислення стосовно того, що дає закон змін до Конституції, чи які там є мінуси. Ну, я вам скажу, що багато людей коли... взагалі вже не вірять там у якісь покращення. Як ви можете сказати, ви знаєте, про реформи говорять саме буде покращена? Я багато спілкуюся з людьми. У, у людей дійсно є такий нігілізм, скепсіс до того всього, що відбувається. Чим це закінчиться? Ну безумовно, що ми повинні і е, роз'яснювати позицію. Е, Влади вищої нашої, зокрема президента, і е, зміст змін, які пропонуються, якщо брати цей закон, то він значно посилює повноваження місцевих е, органів самоврядування. Я хотів би наголосити на тому, що сьогодні влада на місцях здійснюється. Двома інститутами це місцеві державні адміністрації і органи місцевого самоврядування. Так от, закон про місцеві державні адміністрації був прийнятий ще в квітні 1999 року, тобто 16 років тому назад. Закон про місцеве самоврядування був прийнятий в травні 1997 року або 18 років тому. За цей час Україна змінилася. Відбулися значні соціально-економічні і соціально-політичні процеси в державі. А ми працюємо і живемо в всіх тих старих рамках, які були закладені нами, в тому числі я був тоді народним депутатом України, закладені ну, два десятиліття тому назад. Так же ж не можна. Правове забезпечення має відповідати вимогам сьогодення. І президент. Добре розуміючи цю ситуацію, яка породжується на місцях, і конфлікти постійно між органами самоврядування і місцевою виконавчою владою, тому що у них різні правові повноваження, а часто і ну, буде говорити місцеві інтереси є протирічні, вносить ці зміни як позачергові, для того, щоб усунути це ну, протиріччя, убрати. Ті соціальні конфлікти причини, які породжуються цим законодавством. З одної сторони, місцеве самоврядування фактично безправне. З іншої сторони, усе бюджетне фінансування йде через органи виконавчої влади, а сам бюджет затверджується на сесіях обласної, чи районної чи міської ради. І Оцих протиріч і в частині і делегованих повноважень. Ну їх безліч. Їх треба усунути. І оцей закон, а за ним буде низка інших законів, тобто закон змін до Конституції дає нам фундамент, параметри, в яких мають відбутися зміни. А потім має бути прийнятий закон про органи місцевого самоврядування на основі Конституції, про місцеві. Органи державної адміністрації, чи це будуть префектами, вони називатися, чи по іншому. Ну і ціла низка інших законів зміни до закону про бюджетний кодекс, зміни Оце до податкового я, я кодексу. я перепрошую зараз. Секундочку це і насторожує, що зараз ми не маємо усіх цих чітких речей і відомостей про те, якими ці закони будуть запропоновані, і так далі. Ми маємо лише те, що треба провести децентралізацію треба зібрати 300 голосів у парламенті треба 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 але які повноваження будуть у тих самих перф, е, префектів? що вони робитимуть на що вони впливатимуть е, чи не призведуть вони до ще більше конфліктів з місцевими органами влади чи не посилиться роль центральної влади при цьому навпаки от на ці питання дуже багато хто хоче Зрозуміло почитати. ваше зауваження а де в чому треба органи центральної влади посилювати Да? Якщо за цим законом, то за центральною владою, за президентом залишаються питання оборони, питання зовнішньої політики, питання правопорядку національної безпеки. Дотримання прав і свобод людини, верховенства права от п'ять функцій залишається: а фінансування, надання послуг, комунальне господарство, транспортне господарство це все буде вирішуватися не на рівні уряду чи адміністрації президента, а на місцях. Якщо брати до межі... Ну, територіальної громади до місцевого самоврядування буде віддано управління майном, що є в комунальної власності. В цю комунальну власність має перейти все, що є на усій території, крім військово-стратегічних особливого значення об'єктів там чи оборонного. Затвердження бюджетів відповідної громади і контроль за його виконанням. Сьогодні цей контроль, прямо скажемо, з однієї сторони, обмежений, а бюджети нам. Надають контрольні цифри зверху, а потім дотації і субвенції дають затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку території і контроль за виконанням, встановлення місцевих податків і зборів. Утворення, реорганізація та ліквідація комунальних підприємств, організації установ, а також здійснення контролю за їх діяльністю, вирішення інших питань місцевого значення, благоустрою, зв'язку, освіти, Так, да, будуть закони загальнодержавні. Але їх виконання і забезпечення можливості виконувати мають бути делеговані, адресовані місцевим територіальним громадам. Тому. То, на чому ви робите наголос, ще буде посилена центральна влада. Префекти, так в законопроєкті називаються, да, представники президента на місцях. Вони будуть здійснювати нагляд за додержанням Конституції і законів України, органи місцевого самоврядування. Не підмінять їх, а здійснювати. Нагляд, координувати діяльність територіальних органів саме у виконанні законів і конституційних положень, забезпечувати виконання державних програм, координувати організувати діяльність територіальних органів центральних органів виконавчої влади. А не втручання чи підміна знову ж місцевого самоврядування. Ну і інші повноваження, визначені Конституцією та законами України, ну в сфері правопорядку. Ми сьогодні робимо великі кроки, будемо говорити, в реформуванні правової системи нашої, але ж це не значить, що вони мають бути безконтрольні. Ну, Всі ці зміни до законодавства можна очікувати наступного року, наскільки я розумію. А що зараз вже змінюється про що можна казати? Ну, що вже є е певні кроки, кроки по децентралізації? Вони вже можна е говорити, що зміни, які прийняті до податкового кодексу і бюджетного кодексу, дали можливість збільшити надходження до місцевих бюджетів в середньому на 40%. Сьогодні у сільських селищних рад, чи в районних рад, та й в обласній раді більше можливостей забезпечувати ці потреби територіальної громади чи територіальних громад об'єднаних, чим це було раніше. Уже ці зміни є. Я віддав би належне тому, що президент всіляко спонукає. Можливо, не так швидко, як нам би хотілося, да? але передачу оцих повноважень. Наприклад, призначення сьогодні директорів чи відомств підприємств центрального підпорядкування погоджується із губернатором області. Раніше могли назначити, і тут навіть не знали, що там змінився керівник. Отаких будемо говорити кроків, їх достатньо. Я би ну, маю відношення до системи Міністерства внутрішніх справ. У нас там взагалі революційні зміни йдуть і навіть завтра на площі Свободи тут, в Харкові, 10 годин, великий загін, 800 працівників нової патрульної служби буде приймати присягу після навчання в Харківському національному університеті внутрішніх справ. А це перша будемо хвиля. Потім ми будемо готувати низку інших службовців. Зміни йдуть і працюють комісії по розробці нових законопроєктів. Знову ж таки, нелегко це відбувається, тому що частина будемо говорити і чиновників, представляючих центральні органи влади, а десь і клани. Будемо говорити, економіко-політичні, не зацікавлені в тому, щоб втрачати важелі впливу, які вони сьогодні мають у Києві, і передавати ці можливості на місця, чи то в користуванні надрами, чи в встановленні певних правил користування об'єктами промислового значення, чи розподілу тих же фінансових потоків. Ну, якщо підсумувати саме ті можливості, які відкриває децентралізація, які плюси і які мінуси найважливішими ви вважаєте? Я б найважливішими плюсами вважав. Перше, це більш грунтовне, більш змістовне фінансування діяльності місцевого самоврядування. Це найбільш таке грунтовне. Е, Друге, це розширення повноважень місцевого самоврядування в сфері ну, виконання соціально-економічних програм, надання послуг населенню. Сьогодні багато е, мілких питань потрібно погоджувати з центральними органами влади. Ми приймаємо правила користування водними ресурсами чи е, правилами. Судоходства на наших річках чи озерах там малих суден, човнів моторних, приймаємо регуляторний акт, який має погоджуватись десь там в верхах, як правила дорожнього руху, ну то ж загальнодержавне, а то локальне. Це друге це розширення повноважень. Ну і третє це незалежність місцевого самоврядування, коли органи. Нагляду будуть менше можливість, тобто держава буде мати менше прав на свавілля, тобто на втручання в діяльність місцевого самоврядування. В Зв'язку з цим переглянути і закон про прокуратуру. Прокуратура позбавлена органів чи державного нагляду. Да? І цілий ряд інших наглядових функцій буде позбавлено центральних органів влади, а передано це на місця. Я хотів би ще наголосити на такому, що реформи йдуть складно. В складній політичній ситуації цілий ряд політичних партій виступають проти, або свої варіанти пропонують, але вони виступають проти тих змін до Конституції України, які запропоновані президентом. І в цій площині хотів би ще підкреслити, що, можливо, ініціатором рушійною силою є блок Петра Порошенка Солідарність, яка партія взяла на себе відповідальність за ці реформи. Вона в нас представлена в області досить потужно і ну, досить активно працює над змінами і над реальностями. Тих реалізацій тих вимог, які ставить глава держави, чи то по протидії боротьбі з корупцією в цьому відношенні наш, от, губернатор Ігор Львович, Райнін є, я б сказав би піонером. Він постійно на цьому наголошує, він контролює. От в області вже в нас порушено 600 кримінальних проваджень, і ми тут ідемо, як кажуть, переді планети всієї. Не тому, що у нас найбільше корупціонерів. Просто тут робота в нас розпочата і ведеться, а в інших областях де-то до неї ще тільки приступають. Ну, Можна говорити і про ряд інших моментів, які сьогодні. А про гарячу лінію, до речі, яка оголошена була, чи багато там дзвінків поступає. Ви знаєте, стосовно те, що до корупції що... ідуть сигнали, так. Да, і, і по цій лінії. І на прийом у органи влади йде більше відвідувачів. А не звертаються в центральні туди органи. Люди стали ну, більше довірять місцевим адміністраторам, чи то главам адміністрації, чи депутатам, вірячи в те, що ці переміни можуть бути зроблені на місцях. Зверху їх нам не нав'яжуть. Ми їх маємо тут реалізувати самі. А як бути з тим, що в принципі влада може бути такою триголовою, коли обласна влада? Одна міська влада інша, можливо, навіть, навіть політично дещо опозиційна до обласної влади, влада в країні, центральна влада, там ще якась третя, або поміж ними ну, за політичними ознаками, і ніхто не може знайти згоди. Цілком Слушно ви зауважуєте, що не може бути одобрямся. І такої єдності, яка всіх об'єднувала в їхньому мисленні з одного боку, політична конкуренція але це до влади добре. мають бути обрані делеговані ті люди, які можуть між собою виробляти ту консолідовану позицію, шукати не Моменти, де зіткнення має бути, а де може бути взаєморозуміння, вироблення спільної позиції. Ну, врешті-решт, закон для всіх має бути один, і на основі його мають діяти. Для того й буде представник президента, щоб урівноважувати інтереси різних інстанцій. Така, бо говорити, тривога є. У нас в Україні 285 політичних партій. 132 Ну, 144 взагалі то заявили про участь у виборах, але 132 оформили е, документи, будемо говорити, участь свою в Центральній виборчій комісії. То оці 285 партій, вони ж не об'єднують всіх в одну. Політичну силу чи в одні інтереси. В кожної партії є своя ідеологія, навіть як не ідеологія, то свої інтереси. За нею хтось стоїть, чи над нею стоїть, чи їх то утримує. Да? Е, така тривога є, що ми роз'єднані, на жаль. Але повне одобрямс ми теж проходили і від цього не буде нічого цього. доброго не було. Не сьогодні суспільство таке, що цього не буде. Але знову ж я хотів би сказати, що. Партія, яку я представляю, солідарність, намагається все-таки консолідувати суспільство, об'єднати, об'єднати при тому, можливо, на різних політичних позиціях, але з одним інтересом зберегти Україну, відродити економіку, зробити життя людей краще. Ну і якщо знову ж таки підсумовуючи всі питання по децентралізації, які виникають у населення. Наразі багато хто взагалі може сказати, що не, не розуміє цього слова взагалі децентралізація, і є на як, жаль, від, це недовіра так. до того, що да. говорять представники будь-якої влади. І Тут потрібно як центральної, так і місцевої. Згоден з вами, що потрібна величезна. Як просто доступно пояснити, що це роз'яснювальна робота. Треба людям показувати на конкретних моментах, що вони будуть мати від. Реалізації отих намірів і ідей президента, що їхні надходження в місцевий бюджет будуть більші, якщо там сьогодні на члена територіальної громади припадає десь 300 гривень, то може буде припадати 600, 700 чи 900. такі розрахунки є. За рахунок чого ці будуть надходження йти, як буде розподілятися державний бюджет, тобто щоб людина, той член громади. Бачив свій там і особистий інтерес, що це йому дасть. Отут, от я думаю, що роз'яснювальна робота в суспільстві ведеться ще недостатньо. І ми не доходимо до нашого і селянина, фермера, підприємця, пенсіонера чи молодої людини, яка, можливо, вперше буде йти голосувати. Ну, а ви можете сказати, от людям, які зараз дивляться, Тим самим фермерам, наприклад, які от думають, ну що їм дасть ця децентралізація саме їм. Ну я про це вже якраз і говорю на кожній зустрічі із своїми виборцями, як депутат обласної ради, і як кандидат у депутати на майбутні вибори до обласної ради. Я чітко бачу ті переваги, які реалізація. Змін до Конституції дасть моєму виборцю і над цим працюю. І при кожній зустрічі я намагаюся не лозунгами переконати, а конкретно по вулиці, по селу чи по селищу. Чи зможе той же фермер впливати на селищну раду? Може на впливати ті рішення, Ну, рішення. По-перше, будемо так говорити, є вибори, і на них треба йти. По-друге, Обирати тих депутатів, які будуть не весільними генералами, а приймати безпосередню участь в роботі ради сільської, селищної, районної, міської чи обласної. По-третє, в законі, про, який зараз розробляється, про місцеве саморядування. Там буде передбачений механізм відкликання депутата, заміни. От зараз йде пропорційне висунення від партії в районні і обласній ради кандидатів. Якщо депутат не виконує своїх обов'язків, відмовився добровільно чи, навпаки, йому висловлюють недовіру тим, що він е, е, пасивний, то на його місце може бути делегований і прийде другий депутат, той, який там у списку стоїть слідом за ним. Є сьогодні реальний механізм впливу на депутата, а відтак на сільську чи селищну чи районну там, обласну раду. На ну, Харкові, і на міську. І на міську. Хотілося б мати в Ну, Будемо говорити, всі ми маємо діяти за одним законом, але цей закон треба удосконалювати. Для чого знову ж я повертаюся до пропозицій президента щодо децентралізації влади? Вони мають все-таки бути реалізовані, і я сподіваюся, що у парламенті знайдеться та більшість, яка необхідна для прийняття змін до Конституції. Також виникає питання у людей: хто буде головним? Ну, люблять люди бачити когось головного, на кого можна покласти всю відповідальність за те, що відбувається або у державі, або Знаєте, у місті. Якщо відбудеться оця реформа, то, наприклад, районна рада обирає виконавчий комітет. Голова виконавчого комітету, це голова районної ради, обраний населенням. І він буде нести відповідальність, і він буде під контролем Ради. Сьогодні глава райдержадміністрації не обирається, а призначається зверху. І він більше зорієнтований на те, як він догодить тому, хто його призначив, чим перед тими, хто до нього приходить на прийом. Оце будемо говорити протиріччя. Потрібно вбирати. Президент це добре розуміє. Він наголошував кілька разів на тому, щоб посилити відповідальність перед населенням, а не перед чиновничим апаратом вищестоящим. Стосовно бюрократії, як ви думаєте, чи зменшиться вона якимось чином ті черги, які має зменшитися, оскільки зменшиться самих бюрократів, якщо вжити це слово. Буде менше чиновників. От зараз із е, в Україні із е, 740 прокуратур буде 150 там, допустим. Ну, є певні хлібні місця в системі. Ви знаєте, коли... так само зменшиться кількість чиновників в районі. І в області, да, кого-то це лякає, що хтось втратить своє місце. Ну, будемо говорити, це не буде робитися революційним таким методом в один день, а це еволюція е, передбачається. Змін не треба боятися. Їх ніколи не буде, якщо е, не робити. Да, реформи не завжди йдуть гладко. Це як лікування, да, укол чи навіть операція. Треба цим перехворіти. Але потрібно робити. Нас залишається буквально дві хвилини, і від вас власне слова харків'янам у цій програмі, які ви хотіли б передати наразі стосовно ідеї децентралізації, яка запроваджується в країні. Будь ласка, шановні телеглядачі, цікаво слухати тих, хто роз'яснює. Але наші законопроекти і закони відкриті сьогодні не є складним. Достати проєкт закону і прочитати і самому, і вникнути в кожну строчку, що дає виконавчій владі на місцях, зміни до Конституції. А всім мені хочеться побажати миру, злагоди, добробуту в цих складних умовах. Харківській області нелегко приходиться. Ми тут є на передньому краї, ми є та східна, будемо говорити, територія е -е, Європи, де забезпечений. Мир Бо далі вже за нами. Ситуація військового характеру. Ми тут зберігаємо мир, завдячуючи тим, що ви всі розумієте закон, свою відповідальність і необхідність дотримуватися правопорядку. Дякую вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні узеркалені був Олександр Бандурка, депутат облради, голова постійної комісії з охорони порядку і протидії корупції. Дякую, допоможе. Дякую.